У Волноваському свято-миколаївському храмі Української православної церкви Київського патріархату провели перше заняття з англійської мови для дітей. Заняття тут проводять безкоштовно двічі на тиждень. Подробиці в сюжеті Ольги Дмитриченко. Чорний. Добре, синій. На перший урок з англійської прийшли понад 30 дітей. Вони малювали, вивчали вірші, грали на свіжому повітрі. Дмитро Волковському 8. Хлопець розповів, для чого вивчає іноземну мову. Щоб їздити по городам всяким. Ну, прикольно, класно тут. Мені подобається тут. Віталій Хавалджина заняття провів 8-річну доньку Марію. Узнали в Фейсбуці, в місцевій групі Волноваха, що будуть курси, і вирішили прийти. Заняття з англійською проводить місцева викладачка Вероніка Калініна. Жінка каже, навчатиме дітей в ігровій формі. Ну, поки що у нас дві групи. Якщо будуть дітки надходити ще підходити, то буде третя група. Ми вважали, що прийде мало дітей, тому що об'ява була тільки на Фейсбуці, я бачила. Але коли діти почали підходити, батьки, ну, не очікувала. Не очікувала, що буде так багато дітей, що будуть так зацікавлені батьки в цьому. Настоятель храму ігумен Макарій каже, ідея проведення занять у храмі виникла у меценатів. Вони ж сплачують роботу викладачки. Індивідуальне навчання, чи той чи іншої мови, це не стоїть дуже так само не малих грошей, чи малих. Це є свобідна якраз можливість, тому що іноземна мова, вона сьогодні використовується кругом. Це подорожуюча мова, це комп'ютерна мова. За словами ігумена Макарія, заняття з дітьми тут проводитимуть впродовж серпня двічі на тиждень. Згодом тут планують відкрити недільну школу для дітей. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на ЮА Донбас.